Цей вечір хотів би разом з вами, хто присутній в залі, хто дивиться онлайн, прославити нашого Господа, слава Ісусу Христу. Допоможи нам, Боже, не бути горобцями, як вже сказав брат Олександр, а бути, знаєте, тим справді якісним інструментом, про який говорив брат Василь. Бо знаєте, коли працюєш якісним інструментом, воно геть зовсім по-іншому працюється, коли ти береш якісну річ в свої руки. І ми е маємо розбор слова. Сьогодні будемо працювати з текстом певним, щоб ми ставали ще більш якісним інструментом в Божих очах, щоб ми ще більш не тільки вірили в Бога, а вірили Богу. Бо є різниця, коли людина вірить в Бога, а є різниця, коли людина вірить Богу. І написано: Авраам повірив Богу. Не просто в Бога, а Богу. і ви знаєте, майже що мене спонукало, до... ми ж на землі люди, і ми живемо, ми маємо певні відносини, відносини по горизонталі з людьми. І майже кожне служіння ми заявляємо, і переважна більшість залу піднімає руки за спасіння рідних та близьких. І ми щоразу піднімаємо ці руки і, задаючись питанням, Господи, а ти вже почав діяти в житті моїх рідних та близьких? А якщо ти вже почав діяти, як мені це спостерігати, або як мені правильно вести, коли ти вже дієш, щоб тобі десь не нашкодити? І я за основу сьогодні ми будемо працювати з текстом, з книги, з книги Буття. Знаєте, книгу Буття прийнято вважати книгою основ там, де закладені певні принципи взаємодії, певні принципи буття, певні принципи взаємодії. Людини з Богом і Бога з людиною. І я сьогоднішню, сьогоднішню частину розбору, вона буде складатись з двох частин. Дасть Бог життя в наступну п'ятницю продовжимо. Назвав Зустріч з Йосипом це шлях до покаяння. Буду зачитувати 42-й розділ Книги Буття. В кого є Біблію, будь ласка, відкрийте. 42-й розділ Книга Буття. Буду читати з першого вірша. І як почув, Яків, що є на продаж хлібу у Єгипті. То сказав він синам своїм, чого позираєте один на одного? Я чув, що є хліб у Єгипті, рушайте туди та й купіть там хліба, щоб вам жити і не повмирати. І рушили десять братів Йосифових купувати хліб в Єгипті. Вініамі наш, брата Йосифа, не відпустив Яків із братами його, бо сказав: коли б не сталась йому в дорозі пригода. І поприходили сини Якова купувати хліб разом з іншими, бо був голод в хананській землі. Йосиф вже володів тим краєм, він продавав збіжжя всім у тому краї, поприходили ж брати Йосифові та й вклонились йому лицем до землі. Побачивши Йосиф братів своїх, впізнав їх та не дав їм пізнати себе, і говорив до них суворо, кажучи їм: звідки ля прийшли? Вони ж кажуть із хананської землі, щоб купити хліба. І впізнав Йосип братів своїх, але вони не впізнали його. І згадав Йосиф сни свої, що снились про них, та й каже їм: Ви шпигуни, прийшли розвідати проходи в землі цій. Вони ж кажуть: Ні, пане, добродію, раби твої прибули купити харчів собі, всі мої сини одного чоловіка, ми правдиві. Раби твої не шпигуни. Він же промовив до них, ні. Розвідати прийшли проходив землю цю. Вони ж кажуть: 12 нас, братів, рабів твоїх у хананській землі, менший тепер з батьком нашим, а одного вже немає. Каже їм Йосиф, це ж воно і є те, що я й сказав вам, ви ж пигуни. Ось чим оправдаєтесь, клянуться життям фара... Кляні... клянуся життям фараона, не вийдете звідси, поки брат ваш менший не прийде сюди. Пошліть одного з поміж вас і нехай приведе брата вашого, а вас держатимуть у в'язниці, доки справдяться ваші слова. Чи у вас є правда, чи ні? Як же ні, бодай так живе фараон, ви шпигуни, і віддав їх під варту на три дні. А третього дня Йосиф промовив до них: ось що вчиніть, щоб залишитись живими, бо я людина богобійна. Коли ж ви люди вірні, то нехай один з поміж братів сидить у неволі. Де вас вартують, а ви йдіть, принесіть хліб вашій родині до вашого дому, а брата вашого меншого приведіть до мене. Так і правдиві будуть ваші слова, і не загинете, і вчинили вони так. І говорили вони один до одному: ой, справді ми провинили братові нашому тим, що зневажили скорботу душі, його. як благав нас, та й ми не послухали, тому прийшло на нас таке нещастя. Відізвався Жрувим та й каже їм: Хіба ж я не сказав вам, не согрішайте на хлопцеві, та не послухали ви, оце кров його жадаєте від нас? Вони ж не знали, що їх розуміє Йосиф, бо промовляв до них через перекладача, та й відвернувшись від них, заплакав Йосиф і, прийшовши знову до них, розмовляв із ними, а потім взяв Симеона від них, зв'язав його перед очима їхніми і повелів Йосиф понасипати торби їхні збіжжям та й вернути кожному гроші в його торбину, та й забезпечити їх поживою на дорогу. І зроблено було так. І, нав'ючивши зерно на осли свої, рушили вони звідти. Коли ж зупинилися вони на нічліг, то один з них розв'язав торбину свою, щоб насипати корму ослам своїм. І побачивши гроші свої, бо вони побули зверху в усті мішковому, і сказав він братам своїм: Вернено мені гроші, ось вони в торбі моїй. І охляло серце в них і поторопіли, говорячи один одному, що це вдіяв нам? Бог. Ось такий текст, 28 віршів. І ми сьогодні з ним попрацюємо і побачимо принципи, як Бог турбує і щось намагається пробудити в людині, навернувши її до себе. І це не тільки Бог так робить. З ненаверненими людьми. Це Бог робить разом із нами. А хіба ми в своєму житті немає у нас таких моментів, коли ми приходимо і каємося і кажемо, Господи, прости. Отже, Йосип в Єгипті братив себе вдома. Вони не знають, що відбувається там з Йосипом, бо вже минуло ж, і не один, думаю, десяток років. Більше десяти. А Йосип не знає, що відбувається там з братами. Пройшли роки. І, можливо, ніколи Йосип не зустрівся з братами, а брати ніколи б не зустрілися б з Йосипом. Можливо, вже б і Яків помер. Не знаючи, що Йосипа, Йосип живий, а думаючи, що його з'їла Але, Але було одне, але Бог зробив так, що вони зустрілися. І це дуже важливо, Бог зробив так, що вони зустрілися. І я собі задаю питанням, от якби я організовував би цю зустріч і як би це було, я б я зовсім не додумався б так зробити. І ми, коли співали сьогодні перший псалом, великий наш Бог, то ти розуміючи цю історію, точно думаєш, великий наш Бог. Бог зробив так, що вони зустрілися. Йосип в Єгипті брати далеко від Єгипту. І здається, як їх з'єднати? Як з'єднати Йосипа з братами? Але Бог робить так, що вони вимушені зустрітись з братом. Що Бог зробив? А Бог зробив так, що Він закрив небо і не було дощу. І відповідно, як не було дощу, то наступив великий голод. І коли ми читаємо на два вірші вище від 42-го розділу, то ми там побачимо такі слова, що величезний голод лютував по всій землі, по всій землі лютував величезний голод. І голод заставляє братів іти в Єгипет. Пам'ятаєте, забігаючи наперед, я думаю, всі ми прекрасно знаємо цю історію про Йосипа і про братів, і взагалі про життя Йосипа, колись Йосип, Йосип скаже, це Бог мене послав сюди. І це ще раз оте є підтвердження, що саме Бог зробив так, щоб відбулася у них ця зустріч. І ось розгортаються дії, над якими ми будемо роздумовувати. Брати пішли до Єгипту не для того, щоб їм подивитись на піраміди, на сфінкси, як сьогодні роблять багато туристів. Можливо, ще їх тоді не було побудованих. Але не для цього, їх заставив піти туди стан голоду, стан голоду. І дивлячись на своє життя, слухаючи свідоцтва інших, розмовляючи з іншими братами та сестрами, я не зустрічав, щоб людина казала, ой, а як це жити з Богом. От встану і піду до Ісуса, покаюся. Я не зустрічав таких. Навіть якщо людина заможна, навіть якщо у неї немає фінансових потреб. Я вже говорив недавно зустрічався з такою. Так, Така людина каже, да, мені вже просто все набридло. І я розумію, мені чогось не вистачає. Братів, заставив піти в Єгипет стан голоду. І зустріч Богом завжди має предисторію. Завжди має предісторію. Так було в моєму житті. В моєму житті була предисторія перед зустрічю з Богом, перед зустріччю з Христом. В Сашиному житті я більш ніж переконаний була предисторія. Тобто в житті відбувалися певні події, які передували ці зустрічі. І у Василя так було, і у кожної я більш ніж переконаний, хто присутній в залі і дивиться онлайн, хто зустрівся вже з Христом. Передували певні події. Зазвичай людина потрапляє в певні такі ситуації, коли вона вимушена шукати допомоги в Бога. Голод був такий, що ніде не, не було хліба тільки в Єгипті. Такий, що ніде не, не було хліба тільки в Єгипті. Куди піти, де знайти, щоб жити і не повмирати, як казав Яхтя. Тобто настав такий час, що Яків каже, чого ви сидите, куди піти? Ідіть в Єгипет, щоб жити і не повмирати. А чому в Єгипет? Бо там є така особа, яка в свій час запаслася хлібом і потім роздавала, продаючи верніш кожному, хто приходив. Ми майже на кожному зібранні молимо за спасіння рідних, близьких. І ми повинні усвідомлювати. Що в їхнє життя може настати такий прийти момент, час голоду в їхньому житті. Ми заявляємо за проблеми у наших рідних, близьких. І це ми добре робимо, бо Бог всемогутній, і Він через проблеми приводить людей до себе. Але саме шлях до покаяння, коли Бог турбує щось всередині людини, і це приходить через стан голоду. І ось в їхнє життя може прийти така яма, болото, і ось звідти, з глибини, людина починає кликати до Господа. Поки все окей, здоров'я, хліб, кошти, достаток, для чого той Єгипет, я сам справлюсь, я сам зможу. Але в моєму житті було інакше. Я думаю, в вашому житті так само було, коли ти вже просто капітулював і сказав: Господи, спаси мене. Боже, витягни мене. І саме з цих речей, оцей такий принцип, коли Бог працює з людиною. Голод не був випадковістю, Господь закрив небо, щоб брати Йосипа через ці обставини прийшли і зустрілись з ним. Щоб через ці обставини прийшли і зустрілись з ним. Можливо, знаєте, хтось з присутніх з нас, хтось, можливо, дивиться онлайн або. Ми потім будемо розповідати цю історію комусь. Хтось якраз в стані голоду, і хтось хоче нагодувати душу свою, дух свій заспокоїти. Знаєте, буває, як підійшов до одного, поспілкувався, але в тої розмови ти зрозумів, що він такий самий голодний, як і ти, в нього нічого немає. Підійшов до іншого і там зрозумів, що там пусто, там нічого немає. Зайшов в соцмережу в Інстаграм, Фейсбук, дві години вилетіло, але ти як був голодним, так і залишився. Пусто, нічого немає. Але ж хочемо нагодувати, хочемо того хліба. Можуть бути інші речі, коли ми викладаємо щось десь в мережу. Думаючи, що це, знаєте, певна, певна оцінка нагодує нас. І ось ми наїмося. Але знову ж таки, як голод був, можливо, він ще більше посилиться, ще більше посилиться. І людина шукає і шукає, де ж задовольнити свою душу. Нічого немає, голодні були і голодними залишились, бо написано: ні в кого не було хліба. Хліб був тільки в однієї особи. І з цього тексту. Хрис... Йосип є як той прообраз Христа, де тільки людина може втамувати голод. Але покаяння починається з того, і Бог починає працювати людину тоді, коли у людини наступає стан голоду. Читаємо сьомого вірша, цей самий розділ. І, побачивши Йосиф братів своїх, пізнав їх та не дав їм пізнати себе і говорив до них суворо кажучи їм, звідки ля прийшли. Вони ж кажуть, із ханаанської землі, щоб купити хліба. І впізнав Йосип братів своїх, але вони не впізнали його. І згадав Йосип сни свої, що снились про них, та й каже їм: ви ж пигуни, прийшли розвідати проходи в землі цій. Вони ж кажуть: Ні, пане добродію, раби твої прибули купити харчі в собі. І читаємо далі ми всі сини одного чоловіка. Ми правдиві. Інший текст говорить: ми чесні. Можливо, в грудь себе били, каже, ми чесні. Раби твої не були шпигунами. А якби ви були на місці Йосипа, і от приходять до вас, вони вас не впізнають, а ви ж то впізнали їх. І як дивує тут реакція Йосипа? Як би я вчинив? Ох, і явилися ж ви тут, і, можливо, б руки вже потер рученята. А ви пам'ятаєте, що ви мені зробили? Ви пам'ятаєте це? Але тут дивує нас витримка Йосипа. Він так не вчинив. А як ви думаєте, чому відразу Йосип їм не відкрився? Ну, от скажіть, міг би відразу він їм відкритись? Міг би. Але Йосип хоче в них щось пробудити, щоб вони усвідомили своє єство, бо до цього вони ще не усвідомлювали. Йосип хотів, щоб до них зсередини дійшло певне розуміння. Чому Бог не явився, не явиться перед людиною? От я молюсь за маму свою. Хтось молиться з вас за рідних близьких, ну хіба Господь не може післати ангела, щоб ангел став явилось світло і каже, ти неправильно живеш, покайся? Та щоб мені так було, я сказав би, що мені треба зробити? Хреститись, хрещусь, п'ять днів на тиждень до церкви, ходити? буду ходити. Тому що ми, коли читаємо текст, де з'являлися ангели, скрізь говориться майже: не бійся. Але чомусь Бог так не робить. Як Йосип відразу не відкрився братами, так само ж і Бог міг би спасти відразу весь світ, явившись, щоб страх огорнув. Але такого нема. Можливо, і є певні моменти, але зазвичай Бог діє по-іншому. Бог іде іншим шляхом, довгим, який зветься пробудження. Брати стільки років жили з гріхом, кожен день, можливо, бачучи свого батька. І я думаю, Яків так любив Йосипа, він згадував про нього. От мого сина роздерла звірина. І, можливо, вони кивали головою, да-да. Але ж вони всі ці роки настільки мовчали, вони навіть не хто, щоб не проговорився, щоб не засмутити батька. І ніхто не видав цього. Вони геть слова не казали про свою брехню і вчинки. Ніхто не сказав правду. Тато, пробач, ну ми продали твого сина. От він нас через заздрість настільки вже топік, що ми спочатку знущали з нього, кинули в яму, а тоді їхали певні купці. Ми його взяли дай продали. І десь він зараз в рабстві. Ніхто не признався. Бог ніколи не заставляє людину признатись в гріхах. Ніколи. Признатись в гріхах. Хіба вас Бог заставив силоміць каятись? От, силоміць, покайся, я тобі сказав. Але десь всередині спочатку відбулося те якраз пробудження, коли ми і прийшло усвідомлення, я неправильно зробив, я тут неправильно вчинив. Щось всередині говорило, ти не так живеш. Читаємо 10 ще раз 11-й вірш. Вони ж кажуть, ні, пане добродію, раби твої прибули купити харчів собі. Всі ми сини одного чоловіка, ми правдиві. Або можна може бути написано, ми чесні. Знаєте, легко обманути людину незнайому. Але написано, Йосип впізнав їх. І уявіть собі, перед Йосипом, можливо, відразу вся картина. Йосип все знав, що вони вчинили. А вони стоять і кажуть, ми чесні. Ми чесні. Брати говорять людині, яка про них все знає, і вони кажуть: ми правдиві люди. Коли вперше зустрічаєшся з людиною, розповідаєш Євангеліє. Знаєте, як у людини може бути відповідь? А я що? А я що грішніше інших? То я ж і не блудник, я не вбив нікого. От зустрічали ви таке, я зустрічав, коли ти починаєш десь спілкуватись з людиною. Я чесна людина, і мені зараз це не потрібно. І мені зараз це не потрібно. І тоді, брати Йосипу казали, вони не впізнали його, а кажуть, ми чесні. В них ще не почалося це, знаєте, така от цепочка, коли Дух Божий турбує людину. Каже, ми чесні. Людина звичай спочатку каже: ні, мені мене це не стосується. Ще момент. Якщо ми згрішили проти людини, оце це аксіома. Якщо ми згрішили проти людини, Бог зробить так, щоб наші шляхи пересіклись. Бог зробить так, щоб наші шляхи пересіклись. Для чого? А щоб у нас всередині щось знову ж таки пробудилося. Якщо ми згрішили, для прикладу, згрішив я проти Романа, і коли я з ним зустрівся, воно ж на пам'яті вспливе. Воно на пам'ять вспливе. і перетнулись шляхи Йосипа з братами. Тринадцятий вірш. Вони ж кажуть: дванадцять нас, братів, рабів твоїх у хананській землі, менший тепер з батьком нашим, а одного вже немає. Каже їм Йосип, це ж воно а одного вже немає. Тринадцятий вірш, верніть, будь ласка. А наймолодший тепер з батьком нашим, а одного вже немає. Скажіть, будь ласка, як це нема? Тобто він був і просто раз, і не стало? Ну, уявіть собі, брати кажуть там Йосипу, нас 12 було, найменший з батьком одного не стало. І спарився просто не стало. Оце, знаєте, така друга сходинка коли Дух Божий намагається пробудити щось в людині і щоб людина усвідомила свою помилку. Брати намагаються зменшити свою провину. Вони намагаються якось зюлити. Ну, вони ж не сказали Йосипу, нас було стільки, то один зараз молодший, а одного ми. А просто одного не стало. Одного не стало. Майже чесні, підказує брат Олександр. Погодьтесь, а в нашому житті не буває такого? Коли нас десь. Щось турбує всередині, і ти намагаєшся, як його так вийти з цієї ситуації, щоб і геть з таким, знаєте, зіпсованим грішником не опиниться, і назвати це не чорним, а сірим. Одного не стало. Читаю з 14 вірша. Каже їм Йосип. Це ж воно і є те, що я сказав вам. Ви шпигуни. Ось чим оправдаєтесь. Клянуся життям фараона, не вийдете звідси, поки брат ваш менший не прийде сюди. Пошліть одного з поміж вас і нехай приведе брата вашого, а вас держатимуть у в'язниці. Доки справдяться ваші слова, чи у вас є правда, чи ні, як жені, бодай так живе фараон, ви шпигуни, і віддав їх під варту на три дні. А третього дня Йосип промовив до них: ось що вчиніть, щоб залишити живими, бо я людина богобійна. Коли ви люди вірні, то нехай один з поміж братів сидить у неволі, де вас вартують, а ви йдіть, принесіть хліб вашій родині до вашого дому. А брата ваше меншого приведіть до мене, так і правдиві будуть ваші слова, і не загинете. І вчинили вони так. Каже: а іншого не стало. Знаєте, коли ми починаємо десь от юлити, тоді ті слова, які ми говоримо, намагаємося, якими ми оправдатись, ті слова повинні довести, що дійсно це так. От він каже, ось чим оправдаєтесь. Окей, якщо ви говорите правду, то ось чим ви оправдаєтесь. Тобто своїми словами. Часто наші переживання, знаєте, це Йосип, братам ніби говорить, що ціна їх слів це їхнє життя. В 21-му вірші, і говорили вони один до одного: Ой, справді ми провинили братові нашому Тім. Зачекайте, і говорили вони. Коли Йосип це сказав їм, у них відразу їх відкинуло на багато років назад. І тут вони вже не кажуть між собою, ми що люди чесні. Вони вже ж не кажуть, що от одного не стало. Як це? Чудо одного не стало. Десь дівся? Вчора вечором дружина каже, Ігор, золота рибка померла. Дивимося вдвох на акваріум. Дивимося. Кажу їй, то вилови її, щоб акваріум не загрязнявся Раз рибка поплила, кажу, чудо, воскресла! Їх відкинуло, знаєте, на багато років, і вони сразу згадали, ой, справді ми провинили братові нашому тим, що зневажили скорботу душі, Його, як благав нас, та й ми не послухали, тому прийшло на нас таке нещастя. І тут вже якраз починається оця така дія. Так і Бог діє в житті. Знаєте, коли людина от настільки в упорстві своєму, я спочатку я чесна, а що, я грішніша за всіх інших. А потім починає: ну, тут, знаєте, так, і неоднозначно, от просто не стало, от просто так вийшло в мене зробити. А всередині, потім вона починає думати, і Господь тут вже пробуджує щось в ній всередині. І її відкидає, вона згадує ту мить і каже: ой як ми згрішили. Пройшло не так багато часу, вибили себе в груди, що ви чесні, а тут же починається інакше. І відізвався Ровим наступний вірш, та й каже їм: Хіба ж я не казав вам? Хіба ж я не казав вам? Була групірована дія. Всі разом були. І тут їх сумління починається десь пробуджуватись і разом. А Ровим відразу починається відмежовуватись десь в сторону, каже, а хіба я вам не казав? Нащо ви це зробили? Ровим, а так не добре. Як це так? А хіба тебе там не було? Хіба тебе там не було? Хіба ти взагалі там без участі був? А Рувим просто намагається себе зробити хоча б трішки кращим. Скільки пройшло років, і що в них перше сплило на думку? Вони ж не сказали, да, що цей від нас хоче Йосип? Чого він до нас прив'язався, їх відразу відкинуло на ту історію. І Рувим тепер себе відмежовує в сторону, навіть тут ще нема покаяння. Ще тут вони шукають, на кого спихнути провину, на кого спихнути. І Рувим намагається свою провину спихнути на іншу. Справжнє покаяння починається не тоді, коли людина говорить: ну я теж винна, але він більше. Ну я теж винна, але він більше. І це буває у нас просочує всі сфери життя, будь то на роботі, коли якийсь конфлікт виникає. Бо погодьтесь, хлопка ж, не має однією рукою. Щоб відбувся хлопок, то потрібно дві руки. І в сім'ях наших так само буває. Добре, я винен, каюсь, але ти винна більше. Ти винна більше. Справжнє покаяння починається тоді, коли людина починає говорити: я винен. Я винен. І про цей принцип я проповідував минулу неділю вечором. Про принцип прокаженності, коли приходить прокаженець до священника і лише п'ятно прокази, то такий священником називається нечистим. А коли прокажений весь приходить з голови до ніг, то тоді такого священник називає чистим. І тут принцип, пам'ятаєте, Христос каже 18 розділ Луки, і сказав він притчу тим, хто інших вважав за ніщо. Це притча про фарисея та митника. Митник не дивився по сторонах і не казав Боже, я дякую тобі, що я не такий фарисей. Він тільки бив себе в груди і казав, прости мене грішно, помилуй мене. Рувим, ви всі в калюжі, ви всі в проблемі. Не потрібно зараз когось звинувачувати. І Рувим, ти ж також батькові не зізнався. Ти ж також батькові ж не сказав. Рувим. Ти ж також виходить неправдомовець. Ми інколи самі по вуха в гріхах, але шукаємо, щоб хтось все одно був грішнішим за нас. І ніби це нас починає оправдувати десь, знаєте, от наше таке людське, плотське Я винен, але ж той же ж винен більше, і я ж кращий десь за іншого. Ось цей пошук говорить, що я ще не до кінця сокрушений з 23-го вірша. Вони ж не знали, що їх розуміє Йосип, бо промовляв до них через перекладача. Та й відвернувшись від них, заклакав Йосиф. І, прийшовши знову до них, розмовляв із ними. А потім взяв Симеона від них, зв'язав його перед очима їхніми і повелів Йосип поснасипати торби їхні збіжжям. І далі читаємо 27-й вірш. Коли ж зупинилися вони на ніч ліг, то один із них розв'язав торбину свою, щоб насипати корму. Ослам своїм і побачивши гроші свої, бо вони були зверху в усті мішковому. І сказав він братам своїм: вернено мені гроші, ось вони в торбі моїй. І охляло серце в них, і вони поторопіли, говорячи один одному. Що вони сказали? Що це Бог нам зробив? І тобто ця дія Божа в житті людини вже доводить щось всередині, починає робити, і вони вже говорять, що це Бог нам зробив. До цього вони Бога не згадували. Верніш, не записано, щоб вони згадували. Але тут вони згадують, вони говорять, що це вдіяв нам Бог. Коли вони підло вчинили з Йосипом, тоді про Бога слів не було. Але ось зараз вони згадали про Бога не тоді, коли вони відкрили мішки і вони були порожніми. Вони згадали про Бога тоді, коли там було не тільки пшениця, але ще й срібло. Вони очікували все, але тільки не це. Що завгодно, вони очікували, але тільки не це. Бог говорить: ти достойний смерті, але я не просто тебе терплю. Я даю тобі в життя стільки добра, чого ти недостойний. І знаєте, згадуючи свої моменти, коли ти був сокрушеним. Найбільше, можливо, каявся в своєму житті. Не тоді, коли Бог тобі прямо говорив, ти винен і ти заслуговуєш смерті. А коли Бог казав, я тебе благословляю. А в тебе починають тікти сльози, і ти усвідомлюєш і кажеш, Господи, за що? Хіба не було у вас такого в житті, коли ти кажеш, Господи, за що ти мене простив? За що ти мене так любиш? Було. І в цей момент приходить, знаєте, от таке найбільше усвідомлення, найбільше усвідомлення. Господи, ми ж з тобою знаємо. Бо що від Бога приховаєш, хіба ми це не знаємо? Знаємо. І можливо, не раз Богу кажемо, Господи, ми ж з тобою знаємо, що я цього не заслуговую, що я не заслуговую цього твого благословіння, яким ти мене благословляєш. Яка була реакція в братів? Вони не раділи, що вау, ми виграли в лотерею. У нас опинилось золото, швидко ходім, розкажемо батькові ні. І так в серці людини відбувається, коли Бог веде людину до покаяння, каже, що це вдіяв нам Бог. Якщо будьмо уважно зараз, якщо ви робите грі в житті, перестаєте ходити на служіння, перестаєте приймати участь в хібаламані. Перестаєте спілкуватись, перестаєте читати Біблію. І якщо ви в якийсь момент отримуєте благо від Бога, благословіння, будь ласка, це не момент, коли ви повинні в житті сказати, о, в мене, значить, не все так погано, а це момент для роздумів. Я не кажу, щоб ці роздуми завжди були, за що мене Господь так благословив, за що. Але я озвучив, якщо ми, знаючи себе, що у нас в житті не все гаразд, Бо ми ж кожен знаємо себе, а Бог знає ще краще. І ось тут Бог благословляє, і ти починаєш думати, Господи, за що? Ти ж знаєш, і я знаю. Можливо, ніхто не знає, дружина не знає, чоловік не знає, але я не заслуговую цього, але Ти мене благословляєш. Справжнє пробудження починається не тоді, коли ми дивимось по сторонах, а коли ми починаємо дивитись на небо. І ось тут у цих братів відбувається такий зламний момент. Людина починає згадувати і каже, що це Бог з нами зробив. Вони не кажуть, що це Йосиф з нами зробив, а вони кажуть, що це Бог з нами зробив. І ми повинні бути готовими, коли ми молимося за наших рідних, близьких. Ми повинні бути готовими, коли ми рухаємось по цьому житті християнському на цій землі, бо ми у нас є таке, що ми і спотикаємося, падаємо, і встаємо далі, і рухаємося разом з Христом. Але справжнє побудження починається не тоді, коли ми дивимося по сторонах, а коли ми починаємо дивитись на небо. І зачитаю ще один вірш. 43 розділу 7 вірш. Вони ж кажуть: це коли вони. Прийшли знову в Єгипет, і Йосип наказав їм вести до себе в дім. Вони ж кажуть, допитом, допи, допи, верніш, батькові, допитом допитувався у нас громадський муж і про нашу родину, це вони батькові розповідають, перепрошую. Чи ще жив ваш батько, чи маєте ще брата? І ми відповіли йому відповідно запитань його, чи тож ми знали, що скаже Він нам приведіть брата нашого? Чи тож ми знали, чи могли ми знати, що він скаже. Іноді Бог торкається таких струн в нашому житті, що ми навіть і подумати не могли. Ви знаєте, коли ми молимося і кажемо, Господи, освяти нас, Боже, відкрий мені де я ще не такий. Господи, що мені ще потрібно? Згадайте багато юнака. Скажіть, будь ласка, а він очікував, що йому відповідь таку, яку йому Христос сказав? Геть зовсім ні. А згадайте історію з Самарянкою, розмова заходить. І Самарянка геть зовсім не очікувала, що Христос у неї прочувствова. Скаже їй, іди чоловіка приведи. Іди приведи чоловіка. І так і брати кажуть, звідки ми знали. А питання Христа до Самарянки, що озвучував, інколи ми не знаємо, де Бог почне оце нам нагадування. Каже: А хіба ми думали? Хіба ми знали? Так і в нас буває. Живеш все добре, рухаєшся. А потім раз і тобі приходить на згадку, і ти починаєш розуміти: я навіть і не думав, Господи, що ти мені це покажеш. Пройшло вже стільки років. Нещодавно почув таку цікаву історію. Приходить один чоловік до одного священника з одної конфесії і каже: Чуєте, я приїхав до вас на служіння на велосипеді, поставив велосипед біля церкви. Вийшов велосипеда, немає. І я більш ніж переконаний, що це зробив хтось з вашої громади. Йому священник каже, я знаю відповідь. На наступне служіння приходиш, відкриваєш 10 заповідей і починаєш читати. Коли ти дочитаєш до заповіді, не кради, дивися людям в очі. І по любому цей злодій себе видасть, десь якоюсь повадкою, десь задергається щось у нього. Проходить тиждень, їде цей священник, бачите, що цей чоловік їде на велосипеді, крутить педалі. Каже, ну як, вдалося, зробив, так я тобі сказав, і ти знайшов злодія, повернули велосипед. Каже, «Да... Взагалі-то не так було, геть зовсім. Я став, почав читати 10 заповідей. І коли я прочитав заповідь, не чи не перелюбу, я згадав, де я залишив свій велосипед. І ця історія, знаєте, ілюструє, каже: Хіба ми могли подумати? Хіба ми могли подумати? Так і в нашому житті може бути. Так і це може бути в житті наших рідних, близьких, коли ми молимось, Господи, спаси їх, тобто втруться в їхнє життя, почай, почай діяти в їхньому житті. А це можливий і голод, а це можливо і така реакція від них, як ми читали від реакції братів, якщо скласти все докупи. І перед тим, як післати нам свою благодать, Господь повинен щось пробудити в нас всередині. І знаєте, якщо сьогодні ми в такому стані, коли нас щось Господь розуміє, починає пробуджувати, і коли хтось, можливо, в стані голоду, то сьогодні є вихід. І я впішніш переконаний, є вихід для наших рідних, близьких, і ми будемо молитись за них. Є вихід для тих, хто, можливо, серед нас розуміє, що Господь вже так шкребе щось всередині. От до цього вважав себе чесним, але воно приходить і приходить на думку. Приходить і приходить на думку, то знаємо, що є той, хто здатний простити, хто здатний омити і очистити. Бо написано, коли ми визнаємо провини наші, то він що? Вірний і праведний? Простити і очистити. Простити і очистити, щоб ми спали спокійно. А не так, коли потім брати приходять в Єгипет, їх Йосип зазиває до себе в дім. І у них сразу такі накрути. Ось він зараз нас поубиває, всіх кине, забере наші осля. Да кому треба ті твої осля? Ті ваші осли, кому вони треба? І у них відразу такий страх, знаєте. Буває так, коли ми в житті щось зробимо і починаємо приховувати це, не нести в світло перед Богом. І тоді тільки хтось подивився. а Чого ти так дивишся на мене? А може, Він щось заподозрив. І у нас може в житті бути ось цей страх. Але є світло, і цим світлом є Христос, коли ми можемо прийти і принести все до Нього. Він очистить і буде спокій, і буде сон, і буде мир. І ось так, за такими принципами, діє Дух Божий над кожним з нас. Спочатку голод. А потім намагається щось пробудити в людині, щоб людина прийшла і сказала, Господи, я винен перед тобою. Мені байдуже на інших в тому плані, не геть зовсім байдуже, це ж мої рідні близькі, а в плані того я не дивлюся, хто грішніший, хто святіший за мене. Я винен перед тобою. Ти прости мені. І тоді він посилає свою благодать. Амінь. Давайте ми піднімемося на наші ноги. Давайте ми помолимося до того, хто є світло, і помолимося за наших рідних, близьких. І щоб ми були готові, що Господь буде працювати над їхніми серцями, бо ми не тільки віримо в Бога, а ми віримо йому.